Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. До надзвичайного стану готуються на Хмельниччині. За оперативною інформацією Українського гідрометцентру, в області очікується сильний сніг, хуртовини та зниження температури повітря. До ліквідації негоди дорожники краю підготували 178 одиниць спеціальної техніки та 9 тисяч тонн піщано-соляної суміші. А надзвичайники перейшли у посилений режим чергування. Тетяна Присикар далі. 14 інженерних машин та 66 автомобілів підвищеної прохідності. Рятувальники області готові зустріти хуртовини, морози та снігові замети, каже начальник прес-служби відомства Андрій Козак. Від завтра хмельницькі надзвичайники переходять на посилений режим чергування. Ми підготували 77 джерел автономного живлення для того, щоб можна було їх залучити на об'єкти соціальної сфери у випадку, якщо буде відключення від енергосистеми України. В кожному районі готово до розгортання мобільний пункт обігріву. Всього їх є 20 пунктів. Намети обладнали усім необхідним – автономні джерела живлення, пічка та запас провіанту. Їх почнуть встановлювати у суботу зранку, а нині займаються закупівлею продуктів та ліків для віддалених сіл. Зараз проводиться робота з районними державними адміністраціями, сільськими радами по тим населеним пунктам, в першу чергу найбільш віддаленим, щоб провести роботу і підприємці, власники приватні і власники торгових точок, магазинів зробили запас першої необхідних запас продуктів, хліба, борошна. То ж саме стосується запасу лікарських засобів. Це по фельдшерсько-акушерських пунктах. Розгрібати наслідки негоди готуються і дорожники. Планують працювати без вихідних, розповідає фахівець зі зв'язків з громадськістю служби автомобільних доріг області Наталя Колодій. На автошляхи готові виїхати 178 спецмашин. На контроль узяли усі аварійно-небезпечні ділянки. Насамперед це Тещин язик, потім ще у нас є М-12, це між селом Головчинці і селом Подільське, там глибока долина в народі кажуть, там теж так крутий спуск і підйом. Ну і взагалі всі круті спуски, підйоми, повороти, вони під особливою увагою. Першочергово вони обробляються піщано-соляними сумішами. Утриматися від мандрівок у ці вихідні закликають краєн-рятувальники. Якщо ж наважилися подорожувати у негоду, про безпеку варто подбати заздалегідь. Заправити повний бак пального для того, щоб, якщо ви застрягнете, можна було обігрітися до приїзду чи дорожників, чи рятувальників. Мати завжди заряджені засоби зв'язку, мобільний пристрій для зарядки мобільного телефону, щоб повідомити і родичів, і рятувальників, і дорожників, де ви є, яка є необхідність вам допомогти. В жодному разі не можна виїжджати наодинці. За прогнозами гідрометцентру, негода на Хмельниччині вируватиме 3 дні. Тетяна Присикар, Володимир Паламар. Новини Поділля-Центр. Масову загибель риби виявили на ставку у Базалії Теофіпільського району. Про це нам телефоном повідомили самі селяни. За їхніми словами, на берег викинуло сотні мертвих рибин. Це товстолоби та амури, деякі з них сягали у довжину 1 метра. Жителі Базалії підозрюють, що причина масового мору риби – це злив нечистот до ставка з місцевого підприємства. В Державній екологічній інспекції у Хмельницькій області, куди ми звернулися за коментарем, повідомили, що про цю ситуацію знають, але офіційний коментар служба надасть після перевірки водойми і встановлення причин загибелі риби. На відсутність санкціонованого кладовища для тварин нарікають хмельницькі зоозахисники та власники чотирилапих. Кажуть, через його відсутність домашніх улюбленців доводиться ховати у парках, лісосмугах та на околицях обласного центру. Начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок пояснює, облаштувати кладовище для тварин комунальники не проти, але для цього немає вільної землі. Детальніше у сюжеті Наталії Сідової. З гранітними надгробками, штучними квітами та хрестами – так виглядають могили домашніх тварин у Хмельницькому. Несанкціоновані цвинтарі є як на виїздах з обласного центру, так і у віддалених куточках парків та мікрорайонів, констатує кінолог Віктор Болячко. Стихійні захоронення в дендропарку у нас знаходяться, ну і так ось по всьому місту. Це дуже погано, тому що люди неправильно хоронять собак, не на глибину. Нормально, і це може викликати інфекційні хвороби. Голова громадської організації і захисту тварин СОС Людмила Давидюк переконана, що для чотирилапих в обласному центрі треба облаштувати офіційне кладовище. Люди мають тварин, це є члени сім'ї, і коли вони помирають, і вони хочуть дійсно їх поховати так, як потрібно, як вони цього хочуть.
Перепоною на шляху до створення кладовища для домашніх улюбленців начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок вважає відсутність вільних ділянок у місті. Проблема залишається відкритою. Місто досить таки щільно забудоване і наразі земельних ділянок, на яких можна було б облаштовувати кладовище, немає. Наразі коригується генеральний план міста і управління житлово-комунального господарства своїх пропозицій звернулася до департаменту архітектури з пропозицією знайти можливість облаштування кладовищ. А поки померлих безхатяк утилізують на заводі у Нижніх Вовківцях, що поблизу обласного центру. У Хмельницькому їх підбирають працівники центру поводження з тваринами, розповідає директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомандранс» Владислав Кривенчук. 2012 року на полігоні твердих побутових відводів були оборудовані ями Беккера для того, щоб розміщувати ці трупи. Але в 2012 році, згідно рішення санепідемстанції, ці ями законсервовані. У Хмельницький район знайдених на вулицях мертвих тварин везуть через те, що в обласному центрі зробити кремацію ніде, а на будівництво крематорію коштів в міському бюджеті немає, каже Василь Новачок. Що стосується облаштування крематорію, то питання відкрите і під час проєктування нового притулку для тварин в проєктно-кошторисної документації поки що не передбачено. Тож комунальники радять хмельничанам хоронити домашніх тварин за містом. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Володимир Паламар, Володимир Саприкін. Новини Поділля. Центр. До інших тем. Волонтери Творчої сотні «Рух до перемоги» виступили у Хмельницькому. Концерт під назвою «Ми переможемо» назвали своєрідним творчим звітом перед земляками. За словами засновниці Творчої сотні Оксани Радушинської, артисти хотіли подякувати всім, хто їх підтримує. Впродовж останніх 3 років волонтери дали 350 концертів у зоні АТО, відвезли бійцям на схід 60 тонн гуманітарної допомоги. А от у Хмельницькому Творча сотня виступала вперше. Більше розкаже Наталя Захарчук. Оксана Радушинська – засновниця творчої сотні «Рух до перемоги». За її словами, артисти та волонтери об'єдналися у 2014 році, бо не могли залишатися осторонь, коли в Україні війна. Я вмію організовувати концерти. На щастя, зібрались навколо люди, однодумці, які підтримали, і разом з якими ми можемо ось робити цей рух до перемоги. За понад 3 роки вони дали 350 волонтерських концертів. Зібрали і доставили в зону АТО більше 60 тонн гуманітарної допомоги. Творча сотня виступала у бліндажах, будинках культури, шпиталях, на покинутих подвір'ях і розбомблених заводах. Ти приїжджаєш у якусь військову частину, підходить військовослужбовець, якого ти не пам'ятаєш, але він вмикає мобілку, і на мобілці запис, от там 2 роки тому ми приїжджали, і він записав частинку цього концерту. Він не викинув цього. Він зберіг. Оце і підтверджує потрібність. Руслан Ковальчук – репер із Старокостянтинова. На схід їздить, відколи там почалися військові дії. Каже, той, хто там не був, не може уявити, наскільки ці концерти для бійців потрібні. Запам'яталося, коли були на сході, давали концерти, в мене була вишиванка нібельонова, і підійшов до мене один з військовослужбовців спецпризначенців, до речі, Хмельниччини, і якби запропонував мені обмінятися якби оберігом, щоб я йому подарував свою вишиванку, він мені подарував світильник. І з тої пори, коли я їжджу вже на схід, я завжди в цьому тильнику їжджу. Та він є своєрідним оберігом для мене. І я сподіваюся, що та вишиванка так само хлопчину оберігає. Яна Гарманюк приєдналася до творчої сотні рік тому. Зізнається, на початку було страшно їхати у зону АТО, а потім страх зник. Працюю в Хмельницькій філармонії, у нас збираються великі зали, до концертів ми звикші. Сидить 10 чоловік, 15 там хлопців, які приїхали тільки з передової, які хочуть відпочивати. Але в них такі очі задоволені, і потім вони кажуть: «Дякуємо, що ви нам привезли шматочок тепла». Це Ольга Беснасюк. 2 роки тому її мама Алла Вовк, яка служила у 44-й артилерійській бригаді, загинула у зоні АТО. Ось уже рік Оля їздить на схід разом з творчою сотнею. Каже, для неї важливо було дати відчути бійцям, що про них не забули. Найважливіші слова були: «Не жалійте нас. Ви приїхали з концертом, ми вдячні. Ми задоволені безмежно, ви нам підняли настрій, але не жалійте нас, ми чоловіки. Це наш обов'язок – захищати державу». Це мене дійсно вразило.
співала творча сотня і веселих пісень. Саме такі, за словами Оксани Радушинської, на Сході люблять найбільше. Наталя Захарчук, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.